Це Збаразький замок, який знаходиться на території Державного історико-архітектурного заповідника. У 1994 році Юрій Вербовецький почав робити проєкт реставрації цього замку. За його словами, реконструкція тривала до 2019 року у понад 10 етапів. Перший – відтворення дерев'яних воріт в'їзної вежі 17 століття. Ми вивчили багато аналогів, які ворота розроблялись, як вони оковувались і який малюнок укуття був. Фішка в тому, що вони стоять на автентичних завісах. Ворота виконували оборонну функцію, тому, звісно, що вони проєктувалися потужними, мали величезну товщину. Залишились тільки завіси, і от ми бачимо, до речі, один з елементів, тобто вони мали вище саме кріплення. Одним з наступних проєктів це було реставрація і відтворення криниці. Насправді ми бачимо самий отвір і саму глибину криниці автентичну, а от верхня її частина вона була втрачена. Але коли розроблявся проєкт і розроблялось пониження і відновлення оцього подвір'я замкового, тоді віднайшли фундаменти навколо власне, круглої криниці. Ну і стало питання, що такі фундаменти не виникли просто. Значить, вона мала обов'язково це накриття. Ми вставили до конкретних прив'язок на цих фундаментах певні конструкції. І таким чином ми з'ясували, в якому місці саме було колесо, яким крутили, щоб піднімати воду. І, власне, знайшли ці вузли, тому змогли запроєктувати саме такої величини. А це хід до замкової криниці, який нещодавно розчистили. Тому що насправді він був настільки замовлений, що неможливо було пройти до кінця. Але наразі цей підземний хід, ми знаємо, що він потрапляє точно до криниці. Він і приховує багато таємниць, тому що тут є деякі залишки фундаментів, деякі залишки фрагменти стін, які на сьогоднішній день ще не встановлені. Перед тим, як розробити проєкт, Юрій Вербовецький разом з архітекторами досліджували споруду з допомогою архівних документів та світлин. Причому настільки ми вивчаємо об'єкт, що ми знаходимо в ньому різні етапи перебудови. Тобто ми навіть в тих місцях, де потрібно, знімаємо штукатурку, вивчаємо кам'яну кладку і знаходимо місця стиків якихось пізніших прибудов. Відповідно, вивчається будівельна історія, що є найдавніше в цій будівлі. І тоді на основі тих досліджень вже починаємо творчо працювати. Італійський двір всередині замку відновити не вдалося, каже Юрій Вербовецький. За його словами, раніше тут був палац піонерів і будинок культури. Це був великий хол, який починався від перших дверей до цієї останньої стіни. І ніхто не знав і не уявляв собі, що було насправді. І коли ми почали розкопувати, власне, історію цієї будівлі, коли ми знайшли проєкт Вінченцо Скамоці, коли почали співставляти з цими елементами, які тут залишилися, то виявилося, що в цій частині це був внутрішній італійський дворик. Юрій Вербовецький показує камінну залу Збаразького замку. Каже, щоб відтворити приміщення, вивчали архівні документи і використовували автентичний матеріал. Ми вичислили, в якому місці знаходився камін, в якому місці були двері вхідні в різних приміщень. Особливістю таких приміщень, як зараз у цього ренесансного, це було анфіладне планування. Тобто на той час це був престижний елемент, коли князі приводили своїх гостей і ходили по всьому палацу, перетікали з приміщення в приміщення, щоб показати свою велич, свої досягнення і своє багатство. За 10 років Збаразький замок відвідали близько півмільйона туристів, розповів заступник директора Національного заповідника замки Тернопілля Володимир Чайка. Ми з вами знаходимося в найбільш відвідуваному місті. Це є підземелля Збаразького замку. Реставрували паралельно з іншими приміщеннями. Звичайно, вона ще не закінчена. Ми хочемо зробити от так, як воно було колись, що з підземелля можна було потрапити до бійниці. Ці мури, які зараз ви бачите, це вони були з самого початку будівництва Збаразького замку. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.